Привіт, колеги. Ну що ж, шліфовка рами. От тут ця половина вже пошліфована, ця половина ще не шліфована. От рухаюся вперед, це пошліфував. І шліфую зараз ось ці листочки. Тут нема, в принципі, дуже що говорити по шліфовці, так? Шліфуєш та й все, треш собі, тобто акуратно. Ну, просили зняти відео, ну от зніму. Що має бути все зашліфовано, тобто вся поверхня дуже делікатно за волокнами старатися. І шліфуємо, так? Ну, такі смужки я відриваю, то 150 зерно на тканині, от, там шліфую, от, скажімо, шліфую там акуратненько, пальчиками прижимаючи, от, потім, коли вже стирається оця частина, ну, береться там, відривається там, скажімо так, раз, і тут вже ті такі зернинки забираємо, які тут ще при відриванні лишаються. І ми отримаємо ще свіжішу наждачку, яка шліфує. І от тут в кутиках всіх проходимо. І важливо не за, як то кажуть, не заламати ліній, які виводив різцями. Тобто треба дуже акуратно. Дуже акуратно контролювати весь процес. Ну, бачимо, типу, регулюю світло собі, щоб падала тінь, щоб було видно, де треба ще дошліфувати, де не треба чіпати вже. От, доводжу до такої матової поверхні, однорідної матової поверхні. Без різких там впадин і горбочків, якщо є щось таке, типу, воно має бути плавне, плавний перехід. Тут якраз задача шліфовочного паперу це зробити, ту плавність. Свого роду шліфовка, вона також це як інструмент, це не просто якась забаганка і так далі, це інструмент, так само як там стамеска, має своє призначення. Вона трошечки дає свій ефект, місцями покращує, місцями погіршує. Ну, тут же треба також бути, ну, тобто тут треба це також розуміти. От. От таким чином я буду проходити все цією наждачкою 150-кою. Ну, якраз тут в міру підходить, якби і не дере, тобто не залишає таких яскравих виражених слідів, і одночасно шліфує. І шліфує так нормально. Чуть-чуть десь місцями залишається слід від абразиву. То потім вже буду проходити шліфшкуркою на поролоні. Ну, скажу зразу наперед, пучки пальців будуть пекти, тобто будуть боліти. Бо вони найбільше працюють. От якраз чому важливо добре і чисто різати, щоб менше шліфувати тими наждачками. Походжу
поки вона така ще жорстка, коли склав, відриваю такі ті нитки, поки вона ще така жорстка, можна от зайти, вона дозволяє зайти сюди глибше, але тут треба дуже акуратно, щоб не пошкодити якісь другі лінії, тобто розумієте. Ну контролювати, знову ж таки, контроль. Такого нічого особливого, акуратно, акуратно виводимо. Світлом собі я регулюю тінь. Недавно світило сонечко. Дуже файно було видно. Всі мінімальні горбочки. Покривати буду. Покривати буду масло воском з кольором. Також зазніму відео, покажу. Ну, чим менші площини, тим важче шліфувати, тобто палець. На, як то кажуть, там де палець входить, там зручно. Коли вже дуже маленькі площини, де вже пальчики не дістають, шліфування стає складнішим. От. І проходимо по всіх площинах тут акуратно. Знімає. Тут на торцях. Короче, сюди треба прошліфувати. От буває таке, і так в основному і є, що навіть після шліфовки ще десь щось підрізаю, підправляю, підчищаю. Тому що десь зішліфовується то, що хотів проявити, якась гранька раз і зішліфувалася. Значить, приходиться підправити, тобто підрізати ще. Потім легенько зашліфувати вже такою мілкішою, дрібнішою наждачкою. Тоді проявляється то, що задумано, скажімо так. Бачимо, тут дуже складно в тих місцях шліфувати. Тому дуже важливо тут зразу робити чисто. Бо як би ти не хотів, ти там не вишліфуєш. Ну можна там наклеювати патички якісь. Так далі. Ну я не люблю то. Я люблю чисто підрізати і затерти легенько. Ось так. Ну і плюс, коли просто з-під різця різьба, вона блиститься достатньо, тобто багато блиску. Грані виблискують, і наше око помічає ну, одну картинку, так? Ну, бачите. Коли цю ж площину взяти заматувати, що якраз відбувається під час шліфовки, вона стає матова. Волокна зрізаються абразивом і вони стають матовими. І проявляється трошечки інша картинка, яка до цього була непомітна. Або яка ну, була принципово інша. А ми скажімо, а я, як автор, бажав подати іншу інформацію цією роботою. Так. І ще підрізаю дещо. Як правило, так відбувається. Підрізка чи якась ще підправка неминуча після шліфовки. Так.
потерпають від того, ріжучи кромки різців, стамесок. Але що вдієш? Ну, ви знаєте, що я є прихильник того, щоб вже після шліфовки нічого не різьбити. Так воно і є. Я принаймні стараюся, бо знаю, як наточити різець і скільки треба на то часу потратити. Тому стараюся не пхати вже різця після проходження наждачкою. Але, так як я казав вище, все рівно того не уникнути. Треба підправляти ще дещо. А різець попадає в гострі кути. Я вам зараз покажу, скільки є абразиву лишається. Різець, попадаючи в гострі кути, він просто затуплюється. От і вся арифметика, то кажуть. Зараз зніму камеру. Покажу максимально близько. Так, крок за кроком. Натираючи мозолі на пучках. Рухаюся вперед. Так, от бачите, от в тих всіх місцях треба максимально, видно зараз ще тут є, так цукор ще підчищу, в тих місцях все має бути максимально чисто, ти там наждачкою просто не зайдеш. От. От. Цей елемент вже шліфований, бачимо, типу, цей елемент, це половина вже шліфована, половина ще не шліфована, яка вона, як воно відрізняється. Також цей елемент вже шліфований, цей ще не шліфований. Навіть таким якимось голубеньким віддає, ну то можливо освітлення. Так, світло, щоб тіньок трошки падав, більший, ну, так цікавіше. От, і бачимо, ті всі, от в тих всіх місцях, в тих всіх глибинах, все має бути чисто і акуратно з цих сторін. Тут просто нереально підчистити, тут дуже складно. Будеш чистити тут, завалиш тут кромку. І вже паралончиком, як ми в тісних кругах називаємо це. Легенько також прохожу, бо все-таки хочеться лишити слід від різця. А воно все зализує. Складаю також в такі складки. І акуратно проходжу в тих кутиках. Трущини.
Це наждачка якби трошечки краще вже зализує ворс. Зрізаємо граньки, не боїмося легенько виходити по самих гранях за цією цим поролончиком, не сильно, щоб не позрубувати їх. От таким чином воно шліфується. Аналогічно ці речі. Тут по площині легше шліфувати. Вона є опукла. Тут легше. Пучки менше навантажуються. Ну, а всередині я прошліфував ще раніше. Розумієте, як би я тут зараз всередині шліфував? Тут не залізти, не підлізти. Звичайно, я ще підправлю там легесенько. Але це буквально символічно. Проявлення уваги, як то кажуть. Ну от так, друзі. Так відбувається шліфовка. Ну ось так, крок за кроком, сантиметр за сантиметром, прохожу шкуркою. Ось тут вже прошліфовано, але це тільки грубшим абразивом. Крупнішим абразивом, 150-ка на тканині. Ми бачимо, тут ще такий є ізянчик. От. І потім буде проходитися 180-кою на поролоні. Ну, це рамка знизу. Так собі присів і прошліфовую. Бачимо, яке воно тут. От, яке повинно бути. То ці всі грані, міні-грані треба зшліфувати. От. Чим частіше тут зрізано, тим буде менше шліфовки. Тут площина більша, тут буде більше шліфовки. От така робота шліфовочна. Що ж, друзі, колеги, моє вітання. Черговий етап фіксуємо. Це вже прошліфована рама, цілком і повністю готова до пофарбування. Давайте трошки ближче розглянемо, зафіксуємо. Нагадаю, хто дивився мої попередні відео, ми фіксуємо кожні етапи. От було зазнято етап перед шліфовкою. Ну а тепер після шліфовки. Тут вже шліфувалося шліфшкуркою 180-кою на тканині, 180-те зерно, і ще раз додатково було пройдено
Ні, сорі. Шліфувалося 150-кою на тканині, 150-м зерном, а вже додатково було ще задіяно 180-те зерно на поролоні. Покажу ще цю сторону. Як виглядає. Ось така рамка. Що ж, будемо починати фарбувати. Фарбувати будемо масло-воском. Кольорованим масло-воском. Ось, і цей процес я також зазніму. Аби ми знали, як це все робиться, і пам'ятали. Ось. Ось такій баночці мені заколірували масловіск. Це бормовський масловіск. Давайте подивимося, що з цього буде получатися.